Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Благодійна акція «Турбота для кожного». Як у Дніпрі допомагають покинутим новонародженим діткам? Сьогодні будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в нашому прес-центрі. Практична психологиня НВК номер 122 Ірина Стоволосова та кураторка благодійних проєктів Молодіжної ради Дніпра Ольга Баранець. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, що це за такий проєкт, що це за акція «Турбота для кожного». Майже всі з нас мають люблячу родину, мають батьків, мають близьких людей, які їх можуть підтримати. Але, на жаль, є деякі люди, які позбавлені цього з різних причин. І одна з причин, коли новонароджених батьки залишають у пологовому будинку. У Міністерстві соціальної політики України оголосили основні причини, з яких це відбувається. Це може бути низький дохід сім'ї, це можуть бути погані умови проживання, це може бути насильство в родині, від якого мати хоче відгородити свою дитину. Також це може бути, коли дитина народжується з якимись патологіями, а батьки не мають в собі сил її виховувати. І наразі це дуже актуальна проблема в наш час, тож ми, як Молодіжна Рада Дніпра, просто не можемо бути байдужими до цієї проблеми і вважаємо за необхідне розвивати напрям благодійності. Також я вважаю, що потрібно допомагати найменш захищеній категорії населення, це немовлятам, яких залишили, на жаль, батьки, тому що маленької дитини, яка щойно народилася, є тільки її батьки. Це всесвіт, який їм необхідний для виживання. І ці дітки, на жаль, цього позбавлені. Тож ми нещодавно разом з Іриною Сергіївною відвідали Центр матері та дитини імені професора Руднєва. Командою Молодіжної ради Дніпра ми зібрали кошти, на які придбали необхідні засоби для догляду за немовлятами за списком, який нам надав центр. Вважаю, що Ірина Сергіївна нам розповість більш докладно, чому саме центр матері та дитини імені Руднєва. Ну, хотелось бы, может быть, немножко истории, почему возник этот проект. Вообще-то этот проект когда-то я организовала 15 лет назад приблизительно в своем учебном заведении в НВК-122. И почему мы решили помогать именно этим детям? Потому что в своей жизни я стала свидетелем такого момента, когда молодая девушка отказывалась в родильном отделении от новорожденных близнецов, здоровых детей, потому что вот именно, скорее всего, что не было в ней силы, уверенности, что она сможет воспитать этих деток. Но хорошо все для нее разрешилось, потому что ее отец принял решение, и все-таки деток забрали. А второй момент, в этой третьей детской больнице, когда-то тоже находилась я с ребенком, и в одной палате у нас был мальчик, от которого отказались родители в связи с тем, что он родился с патологиями. И вот этот момент, как завязалась у нас дружба, будем так говорить, между мной и этим ребенком, которому было всего 2 месяца от рождения. Тот момент, когда его забирали в дом малютки, вещи, которые у него были, а это всего лишь было свидетельство о рождении, выписка и детский крем, который я ему когда-то подарила. И вот, может быть, мысли, размышления на эту тему привели к тому, что я предложила в нашем учебном заведении, давайте мы попробуем поднять эту проблему, поговорим о ней, о проблеме брошенных новорожденных, ну и таким образом как-то поможем этим деткам. Я не говорю о том, что государство не заботится, нет финансирования, есть, но, может быть, оно недостаточное. И тут главное не то, что мы принесли, сколько мы принесли этих подарков, этих средств ухода, питания и так далее, а что мы это сделали, что мы собрали, что мы проговорили, что дети сами собрали эти средства, что дети сами купили это питание, эти средства ухода, то есть они остались неравнодушными к этой проблеме. Вот это самое главное было. И вот в течение 15 лет мы в учебном заведении эту акцию у себя проводим. И вот так вот получилось, что, ну, случай такой, что такая
возможность предоставилась мне вот этой акцией, этой идеей проведения этой акции поделиться с молодежной Радой Днепра. И я вот очень довольна, я очень рада, очень благодарна вот этим совместным сотрудничеством. Ну, от себя бы мне очень хотелось поблагодарить и ребят, которые принимали в этом активное участие. Спасибо вам большое, что вы вот все-таки услышали мой позыв, понимали, о чем, для чего это делается. И хочется поблагодарить очень врачей 3-й детской больницы, отделения патологии новорожденных, вот Викторию Львовну Белозерову, которая много лет вот своим таким трудом. Я вот каждый год прихожу, 15 лет, и я вижу, что там коллектив практически не меняется. О чем это говорит? О том, что люди настолько искренне преданы своему делу, что даже в самые сложные времена они все равно остаются и работают. И заботиться об этих детках, и оставленных, и о детках, которые просто поступают в отделение. Вот огромное им спасибо за их вот такой труд. Вже прозвучало запитання і від Ольги. Чому саме центр імені Руднєва? Ну вот тому що, як я вже говорила, що я когда-то там оказалась, і я воочию увидела, як ці люди заботяться о таких дітях. Вот, и когда я спросила, а надо ли, да, там, питание, памперсы, они говорят, да, как бы у нас есть в этом нужда. И поэтому вот мы подружились и решили вот дальше сотрудничать в таком направлении. Скажите, будь ласка, за 15 років ви, можливо, змогли от власну таку статистику провести, підмітити тенденцію? Зараз збільшується кількість діточок, яких залишають? Чи, можливо, за 15 років у нас все покращилося і ця кількість діточок зменшується? Я задавала как-то этот вопрос и тоже обращала внимание. Вы знаете, каждый раз по-разному. Иногда вот приходишь, один-два оставленных таких ребенка, а в следующий раз вот, вот приходили, их было, например, уже 4-5. А в какой-то момент их может быть вообще не быть. То есть это может появиться в любой момент, в тот момент, как вот родился ребенок в роддоме. И если вот, допустим, мама отказалась, и у ребенка еще есть какие-то патологии в здоровье, он попадает в эту больницу. То есть сегодня может их быть 2, завтра их может быть 3-4. А з приводу, знову ж таки, якась тенденція, можливо, є обізнаності, або, можливо, навіть краще сказати, небайдужості людей. Збільшується кількість тих, хто залучається до акції, хто підтримує і таким чином робить свій внесок у покращення життя цих діточок? Тоже по-разному, и по-разному идет реакция у детей. Вот было время, когда дети очень реагировали на это, вот они переживали. Вы знаете, даже когда мы делали отчет обязательно об окончании акции, то есть мы показывали, мы говорили, сколько было собрано средств, что было приобретено, мы делали фотографии, ну, момент, когда мы посещали больницу, потом это показывали, отчитывались. Вот были моменты, когда дети, вы знаете, некоторые плакали, такие слезы были искренние, детские, но я им всегда говорю, вы знаете, дети, лучше, мне кажется, поплакать сейчас, чем, не дай бог, кому-то из вас в жизни такой придется момент, когда вам надо будет взять и подписать эту бумагу об отказе от своего ребенка. Пусть лучше это будет сейчас, вот слезы эти, которые, ну, понимают, что этого делать нельзя. Что бы ни случилось, какие бы ни были проблемы, этого делать нельзя. Вот. Поэтому бывает по-разному. Но в основном дети всегда откликаются. Мне очень понравилось, как ребята из Молодежной Рады реагировали. Они это воспринимали спокойно, но видно, что эта проблема их затронула, что это коснулось их сердец. До речі, ми б дуже хотіли вам подякувати, Ірино Сергіївно, за те, що ви нам допомагаєте в організації цього проєкту. Також у Молодіжній Раді Дніпра проводилася мотиваційна лекція для членів МРД, на якій ми обговорили не тільки важливість допомоги дітям матеріальної, а в першу чергу обговорили питання, щоб цього зовсім не було. Тобто місія цього напряму –
турбота для кожного. Це не тільки матеріальна допомога, це не тільки якісь речі, це в першу чергу бажання викорінити цю проблему зовсім. Викорінити шляхом інформування населення, в першу чергу інформування школярів, інформування студентів, тому що ми вважаємо, що працювати необхідно з молоддю, молодь – це наше майбутнє, і якщо зараз вони отримують необхідну інформацію, вони надалі не будуть допускати таких помилок, як, можливо, роблять зараз, і цієї проблеми не буде зовсім. Що ж, ми теж будемо плекати надію, що так і буде. І все ж таки, якщо поговорити саме про матеріальне, то скільки коштів було зібрано, що саме на них купили? Будь ласка, можливо, є якісь такі підсумки, які ви вже підвели? Так, ми зібрали 3400 гривень, на які закупили памперси, на які закупили харчування, суміші для дітей, різноманітні креми для догляду та вологі серветки. Це найбільш необхідні речі. Ірина Сергіївна спілкувалася з Центром матері та дитини імені професора Руднєва, і вони нам надали список речей, які саме у цей момент були найбільш необхідні. Дякую. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, як дніпряни можуть долучитися і допомогти? Тобто є якісь соціальні мережі, чи де саме ви збираєте гроші? Так, є соціальна у Інстаграмі сторінка Молодіжної ради Дніпра, у Фейсбуці. Зараз саме у цей час в акції були задіяні тільки члени Молодіжної ради Дніпра. Ми зібралися нашою командою так для початку, але в майбутньому ми плануємо долучити до цієї акції набагато більше людей. І, звісно, коли буде наступний такий збір, люди про це дізнаються з соціальних мереж Молодіжної ради Дніпра та зможуть долучитися та зробити свій внесок у допомозі немовлятам. Дякую. До речі, ви вже згадали так за майбутнє. Скажіть, будь ласка, які, можливо, є перспективи у проєкту, що ви бачите у майбутньому, буде розширюватися, чи як ця акція буде збирати все більше і більше людей? Взагалі, проєкт – це благодійність Молодіжної ради Дніпра. Турбота для кожного – це один з напрямів проєкту, і це допомога немовлятам. Зараз ми допомогли центру імені Руднєва, та в майбутньому ми плануємо допомагати ще різним закладам, де є немовлята, яких залишили. А є інший напрям проєкту – це допомога дітям з Донбасу, ми збираємо канцелярію та ще багато деяких напрямів, які в майбутньому ось-ось будуть реалізовані. Можливо, є вже щось проанонсувати, я розумію, це так не заплановано, і все ж таки якісь анонси якихось проєктів, нових акцій. Вчора ми з командою Молодіжної ради Дніпра надали канцелярію волонтерам, які її будуть відвозити дітям із зони проведення операції об'єднаних сил, якраз на Водохреща. І це такий невеликий презент діточкам. Нам здається, це така дрібниця, канцелярія, якісь ручки, якісь розмальовки. Проте для дітей це велика радість, бо вони, на жаль, цього не мають або не мають в такому об'ємі, як маємо ми. Тож члени Молодіжної ради Дніпра дуже відгукнулися, і не тільки члени Молодіжної ради Дніпра. В цьому напрямі були задіяні і школярі, і студенти, і досить багато канцелярії зібрали, та вона вже направляється у Донбас. Дякую вам. Хочу, щоб ми так от підсумовуючи нашу прес-конференцію, звернулися до глядачів, тому що дійсно вважаю особливість цієї акції не тільки зібрати матеріальну якусь допомогу, а саме проінформувати населення у тому, що є така проблема, вона нагальна і про неї треба говорити, тому хочу, щоб ви звернулися до наших глядачів і вкотре їм нагадали, що не варто бути байдужими. Ви знаєте, робити добрі діла – це завжди добре. Хорошо и приятно, но в то же время и трудно, потому что в некоторых местах надо себя где-то переосилить, где-то заставить, где-то понять. Вот. И я не говорю о том, что вот как бы было бы хорошо, чтобы мы прекратили делать добрые дела. Да? Их нужно делать всегда. Но вот именно та проблема, которая сейчас стоит в обществе, да, оставленные дети, старики, от которых отказались, родственники, тоже большая проблема, да, это то, что должно исчезнуть из нашей жизни, из нашего общества. И если мы сейчас
молодежь, мы не начнем работать в этом направлении, делать какие-то шаги, чтобы это изменить, ну, ничего хорошего общества, конечно, тогда не ждет. Поэтому вот я сейчас обращаюсь к молодежи, которая стоит на пороге создания семей, да, которые будут рожать детей, чтобы вы помнили о том, что что бы ни случилось, какие бы проблемы не, вас не окружали, с которыми вы бы не столкнулись, не бойтесь. Всегда обязательно найдется выход. Всегда есть люди, которые окажутся рядом, которые помогут, которые подскажут, поддержат. Ни в коем случае нельзя оставаться один на один с этим. Не бойтесь, что бы ни произошло. Главное, чтобы вот не сделать в своей жизни такую ошибку, о которой потом, к сожалению, будет человек жалеть всю свою жизнь. Ми, як молодіжна рада Дніпра, будемо робити все можливе, все інформувати людей для того, щоб таких ситуацій було найменше, та для того, щоб у людей не було страху. Тому що, мабуть, це роблять зі страху та від того, що вони не володіють інформацією. У нас, к сожалению, вот в нашем государстве нет такой поддержки. Вот почему в загранице нет такого понятия «оставленные дети»? Почему иностранные пары с большим удовольствием усыновляют детей на Украине? Вы знаете об этом, да? Потому что у них в стране практически невозможно, у них нет возможности усыновить ребенка с роддома, потому что от него отказались, потому что там практически нет отказных детей. И если вдруг есть такая женщина молодая, роженица потенциальная, которая может, да, отказаться от ребенка в связи там, с какими-то проблемами психологическими, социальными и так далее, с ней работают службы, с ней работают специалисты, психологи, социальные работники, центры, которые уже еще до того момента, пока не появился малыш, они уже поработали с женщиной, да, оказали ей помощь. То есть за ней устанавливается какой-то такой, ну, не контроль, а какое-то сопровождение. И вот если бы существовали такие центры у нас на Украине, я думаю, что они есть, но их очень мало, и многие об этом просто не знают, что можно кому-то обратиться за помощью, где тебе подскажут там, юридически, решат какие-то, помогут решить какие-то социальные вопросы. Может быть, этого и не было. И поэтому за границей, конечно, такое явление в обществе, его практически нет. Вот мы должны тоже прийти к этому, и это должна уже сделать вот наша сегодняшняя молодежь, да, говорить об этом, что нам нужны эти центры, или нам нужны эти службы, нам нужны эти специалисты, которые бы могли помочь в такой какой-то сложный определенный момент. Ну, тобто ви, як в першу чергу психолог, можете сказати, що такі проблеми – це все ж таки психологічні, так. Потребують, я б не казала такого грубого слова, як робота, я б сказала, розмови з психологом, да. Потребують і ці мами, які залишають дітей. Іноді просто-напросто з чоловіком потрібно переговорити і зрозуміти вот його, вислухати його, допомогти йому в плані того, що чоловік не бачить виходу, да? Но бачу вихід я, бачите ви. Выход вы. Если мы ему об этом проговорим, скажем, может быть и правда, он поймет, что ситуация не такая безвыходная, как кажется. Вот, поэтому за такими молодыми женщинами, да, уже должны, мне кажется, следить еще в период, когда, вот, допустим, они наблюдаются в женских консультациях, да, должны обратить на это внимание врачи, что, да, человек испытывает какие-то затруднения, может быть, человек тревожен, человек чувствует себя некомфортно, то есть она потенциально может, да, взять и решиться на такой поступок. Поэтому вот если работать разным специалистам вот в такой связке, в такой системе, мне кажется, что таких случаев будет все меньше и меньше. В нас зазвичай психологи працюють вже постфактум, тобто як тільки є інформація про те, що мати планує залишити свою дитину в роддомі, в пологовому будинку, тільки тоді до неї виїжджають психологи та починають з нею працювати, щоб вона, можливо, змінила своє рішення. А важливо робити це на протязі вагітності всієї, та щоб лікарі працювали разом з психологами та володіли інформацією про її психологічний стан та можливість такої ситуації чи її неможливість.
Дякую вам за нашу сьогоднішню прес-конференцію, і не тільки за прес-конференцію, а й за ту діяльність, якою ви займаєтеся. Сьогодні говорили про благодійну акцію «Турбота для кожного», як у Дніпрі допомагають покинутим новонародженим діткам. Нам розповідали наші гості, практична психологиня НВК номер 122 Ірина Стоволосова та кураторка благодійних проєктів Молодіжної ради Дніпра Ольга Баранець. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. І не перемикайте.